Цей рецепт у нашій родині перевірений роками і передається з покоління в покоління. Такі паляниці готувала ще моя бабуся, а мене вже навчила їх робити моя мама. Сьогодні покажу не тільки саме рецепт, а й всі нюанси формування паляниці. Бо саме тут є маленькі хитрощі, від яких залежить, наскільки тоненькою і смачною вийде паляниця. І розпочинаю я з приготування тіста. Нам знадобиться 500 г борошна. І ще приблизно 2-3 столові ложки борошна залишаю окремо. Воно нам знадобиться трохи пізніше. Також беру 300 мл теплої води. Вода повинна бути саме теплою, не гарячою, приблизно 40 градусів Цельсію. До води додаю 1 чайну ложечку солі. І тут зверніть увагу, якщо у вас сіль, так як у мене, крупнозерниста, розчиніть її у воді, інакше кристали солі можуть рвати тісто. Виливаю воду з сіллю до борошна. Борошно я попередньо вже просіяла. Трохи перемішую та додаю 2 столові ложки олії без запаху. Та добре вимішую тісто. Тісто вимішувати краще руками. І ось на цьому етапі ви можете бачити, що тісто досить м'яке і навіть трохи рідкувате. Далі краще тісто вже вимішувати на столі. Підсипаю ще трохи борошна та добре вимішую тісто. Тісто дуже любить руки, любить, коли з ним працюють спокійно. Я ще деякий час повимішую тісто. Моя порада – не намагайтеся зробити тісто надто крутим, таким як на вареники. Воно має бути трохи м'якшим. Вимішую його доти, поки воно не стане гладеньким і не перестане так сильно липнути до рук. Коли тісто вже готове, ділю його на 6 рівних частин. Кожну частину округляю, щоб вийшли ось такі акуратні кульки. Тепер беру тарілку, змащую її невеликою кількістю олії і викладаю сюди всі кульки. Накриваю тарілку з тістом рушником та залишаю приблизно на 15 хвилин, щоб тісто відпочило. І це дуже важливий етап і не раджу його пропускати, інакше паляниця у вас не вийде. Ну а поки тісто відпочиває, якраз є час приготувати начинку. Для начинки я беру сир кисломолочний, додаю зелені, яка у вас є, зелена цибуля, кріп, петрушка, все підійде. Додаю яйце та трохи солі. Все перемішую і ось така начинка у мене вийшла. За цей час тісто вже відпочило і починаю формувати паляниці. Формувати їх можна як на борошні, так і на олії. Тут уже кому як зручно. Сьогодні я буду працювати саме з олією. Беру 1 кульку тіста і спочатку розкачую її качалкою приблизно до 25 см у діаметрі. Тісто після відпочинку вже зовсім інше, воно стало набагато піддатливішим, м'яким і добре розтягується. У центр викладаю начинку. Начинки не шкодуйте, паляниці тоді будуть смачніші. У мене пішло десь 4 столові ложки. Сир для начинки я обираю не надто вологий, аби начинка не була занадто рідкою. Під час формування рідка начинка може ускладнити роботу з тістом. І тепер починаємо формувати паляницю. Беру один край тіста і пальцями починаю його відтягувати від центру. Відтягуємо, робимо таке ніби вухо з тіста. І потім це вухо накладаємо на начинку до центру. Тепер те саме роблю з протилежного боку. Не поспішайте, легенько відтягуйте пальцями тісто. Коли відтягнули достатньо, бачите, викладаємо його до центру. Все те саме роблю з другої сторони. Розтягаю тісто і викладаю до центру.
Таким способом збираємо тісто до центру з усіх 4 сторін. Але між цими частинами залишаються ось такі невеликі проміжки. Тепер беру пальцями, розтягую ці проміжки і ось таким чином прикладаю до центру. І обов'язково трохи притискаю, щоб тісто добре приклеїлося. І так само роблю з усіх 4 сторін. Перша паляниця може формуватися не так ідеально, як вам би хотілося, і це абсолютно нормально. В деяких випадках тісто може трошки порватися, але то не страшно. Але подивіться ось зараз вже на другу паляницю. Вона вже формується набагато легше. Тісто краще тягнеться, його простіше відтягувати пальцями. І руки вже згадали саму техніку. І зрозуміло, що далі робити. Тому якщо перша у вас вийшла не ідеальною, не переживайте. Тут справді головне трохи набити руку. І не боятися розтягувати тісто. Ну і, звичайно, не потрібно одразу тягнути різко тісто. Краще це робити поступово, пальцями від центру до краю. І з другою паляницею процес іде набагато швидше. Тепер таким чином, в ході, поки перші буду обсмажувати, наступні буду таким самим способом формувати. Тепер буду обсмажувати паляниці. Розігріваю пательню з олією. Викладаю в розігріту олію паляницю і обов'язково швом вниз, аби при обсмажуванні шви у нас не повідкривалися. Як побачили, що краї паляниці стали вже жовті, орієнтуйтеся в першу чергу на краї. Можна перевертати її на інший бік. І подивіться, яка вона виходить гарна золотавого кольору. Тісто добре підсмажилося, краї стали рум'яні. Готову паляницю викладаю на паперові рушнички, аби позбутися зайвої олії. І смажу наступно точно таким самим способом. І ще декілька хвилин смажу з другого боку, на невеликому вогні, аби не спалити паляницю. Краще смажити на середньому або трохи нижчому за середній вогонь. Готові паляниці я викладаю одна на одну. Це вже такий ніби як ритуал. Раніше не було мікрохвильовок, тому так паляниці зберігали якнайдовше своє тепло, вкутували їх декількома рушниками і вони дуже довго залишалися теплими. Ну що ж, паляниці готові і тепер найприємніша частина. Будемо куштувати. Традиційно такі паляниці розрізають на 4 частини. Ось подивіться, всередині як сир трохи підплавився. Тісто тоненьке, добре пропечене. Це дуже смачно. Подавати одразу теплими. І нам смакують такі паляниці з склянкою кислого молока. Ну а з чим смакують вам?